Тільки міські комунальні служби зможуть забезпечити належний рівень обслуговування тварин, запевняє Віталій Безчасний. Фахівці готелю мають надавати весь необхідний перелік послуг – доглядати за тваринами, годувати, мити, організовувати санітарні обробки, за необхідності робити щеплення. Учасники ніколи не зможуть вийти на рівень такого якості. Приватні установи з утримання тварин ніколи не зможуть вийти на такий рівень якості обслуговування, як комунальні. Там ніякої організації немає, і контролю також. А у комунальному підприємстві правила суворіші і дисципліни більше. Тому вважаю, що саме комунальники зможуть надавати таку послугу на належному рівні. Загалом на сайт Запорізької міської ради Віталій Безчасний подав 4060 електронних питань. 17 із них у перший день створення цього порталу у січні 2017-го. Нині вважає себе рекордсменом у цій справі. Каже, на сьогодні міською владою реалізовано 180 його петицій. Щодо готелю для тварин – це спроба допомогти власникам домашніх улюбленців. Запоріжанка Єлизавета Бреус має великого собаку на ім'я Оскар. Каже, цьогоріч відпочивала з родиною двічі. Один раз зі своїм улюбленцем, другий без нього. Адже не всі заклади відпочинку пускають на свою територію великих тварин. Через це, бувало, скасовувала відпочинок на морі, каже дівчина. Коли у нас є потреба десь зняти номер на базі відпочинку у великий сезон, то мало куди у нас дозволяють з великою собакою, з великим собакою. А от якщо це відпочинок у палатках, таким диким, дикого типу, то ми завжди беремо нашого улюбленця. Нам пощастило, що мої батьки, вони можуть поводитись з великою собакою, вони знають, як це, що з нею робити, тому що дійсно не кожна людина може. Наприклад, батьки мого чоловіка, вони не змогли б отримувати на час нашого відпочинку нашого собаку. Більш реально створити готель для тварин на комерційній основі, зазначила Єлизавета. Якби був готель професійний, до якого я могла б прийти, поспілкуватися з фахівцями, зрозуміти, що вони дійсно і люблять собаки, знають, як з ними поводитися, що там є якась експертиза дресувальників, то я б залишила готелі. А гроші готові платити? Так, я готова. Створити готель для тварин із фаховими спеціалістами на базі комунального підприємства «Побутовик» цілком реально, повідомив начальник інспекції з благоустрою Запорізької міської ради Віталій Лисенко. Але це питання не можна відокремлювати від організації у місті притулку для тварин. Питання щодо побудови як притулку для тварин, так і готелю для платного перебування там тварин на базі комунального підприємства є зараз надзвичайно актуальною проблемою для нашого міста. Бо багато кількість містян згодні платити за дані послуги, бо на час перебування у відпустках дуже великою проблемою постає, куди саме подіти свого домашнього улюбленця, і при тому при всьому, щоб на даний час тварині були надані необхідні послуги ветеринарні в разі, якщо є погіршення стану здоров'я, і щоб тварина перебувала під постійним наглядом професіоналів, людей з ветеринарною освітою. Станом на 28 липня за ініціативу Віталія Безчасного на сайті електронних петицій проголосувало 19 осіб. До кінця збору підписів залишилось 39 днів. Аби петиція потрапила до списку тих, котрі розглядатиме міська рада, необхідно набрати 750 голосів. Однак, за словами Віталія Лисенка, міська рада бере до уваги всі пропозиції містян. Навіть якщо петиція не набирає достатньої кількості голосів, ми все одно розглядаємо пропозиції, які надають містяни, і потім обов'язково враховуємо їх під час складання бюджетних запитів, під час проходження на комісіях депутатських, розгляду програм щодо кожного напрямку з діяльності. Для мене питання і побудови притулку для тварин в місті Запоріжжя, і побудови готелю для тварин є надзвичайно важливим. Я сподіваюся, що в нас нарешті це може вийти, і депутати міської ради зможуть підтримати виділення бюджетних коштів саме на цю програму. За словами Віталія Лисенка, зараз відбувається процедура передачі комунальному підприємству «Побутовик» земельної ділянки, що знаходиться на території Заводського району в Запоріжжі. Саме вона у майбутньому може розглядатися як територія для подібного багатофункціонального закладу для тварин, у разі, якщо ініціативу підтримають депутати міської ради. Ольга Ларіонова, Дар'я Пасічник, Вадим Тимченко, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.